7 місяців Ольгина, що на Херсонщині було під окупацією росіян, у селі з населенням 300 людей. До вигнання української армії загарбників залишилося 9. Віктор разом із родиною з окупованого села виїхав на початку травня 2022. Вийшло так, що самі останні виїхали з машиною, там поки повозилися. Сюди не випускали, а випустили аж через Білександрівку, і то 3 рази вертали. А в мене інваліди, то трохи важко, 3 суток занось, винось, там ті чеченці, то, ну, нічого так це. А потім випустили, колона 28 машин зібралася, виїхали. Правда, один перед нами бусик, це на міну наїхав, та добре, та консервна банка там внутрішності аж до моєї машини достала. Родина чоловіка рік прожила у родичів у Кривому Розі, а повернувшись, кілька місяців жили у напівзруйнованій хаті. Та вже сьогодні її не впізнати, не натішиться Віктор. Його оселю одну з перших відновили будівельники з Дніпропетровщини в рамках державної програми «Пліч-опліч». Вікон, даху не було брезентом накрито, стіни, ну, осколками подовбані. Ну, так... Що роботи в самому хватило б надовго. Там роблять дуже добре. В Ольгіному вже відбудовано декілька будинків, і це тільки початок, говорить бригадир Валерій. Розповідає, у селі немає жодної вцілілої хати. Десь вибиті вікна та двері, десь потрощений дах, посічені стіни, її геть зруйновані. Але, запевняє, все відбудують. Це проєкт такий, да, всі гарні, в одному стилі. Тут ще забори повинні будуть, будь під'їзди, асфальт, ну, асфальт, бордюри, все буде. Тротуарна плитка, ну гарно. Кущі, кльони будуть висаджувати, ну це по проєкту. Одночасно 150 фахівців із Дніпропетровщини відбудовують зруйновану інфраструктуру у 3 населених пунктах Херсонщини. Відновлюємо будинки місцевих. Вже готові 9. У Бобровому куті та Ольгиному. Окрім цих населених пунктів, працюємо також в Тарасілі. В роботі нині майже 20 приватних осель. Там приводимо до ладу дахи, оновлюємо фасади, встановлюємо вікна та двері. Подекуди міняємо понівечені ворогом паркани. Під час першого етапу проєкту будівельники відбудовують помешкання. Далі візьмуться зводити інфраструктуру. Загалом у планах відбудувати понад 220 об'єктів. Строки поки не називають, все залежить як від безпекової ситуації, так і від погоди. Тим часом села Херсонщини починають повертатися до мирного життя, наскільки це можливо. Валерій із родиною розширює своє господарство. Вже є кури, гуси, поросята і корови. Ми потихеньку заводимо господарство, да, вже є для чого, є куди. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».